Так, вже шишка на завершенні. Але є ось така бачина. То від токарки, токар точив, тут відрізав. Ну а тут від задньої бабки така от дзюрочка. Дзюрочка така досить неприємна. Досить глибока. Але я покажу, як я вирішую це завдання. От. То вже фактично вирішене завдання. Ну, чуть-чуть. Так, оце в процесі. В процесі вирішування. Ну, оце буде початок вирішення завдання. Пропоную тобі переглянути, як то рішаю я. Ну, для початку я беру то зрізаю. Ну, але дзюрка все одно лишається, тому що воно там зажато, то не є висверлено, то знає, хто розуміє. На токарному то було зажато, тобто вдавлена дзюра така. Так. Беремо туди водички. Простої звичайної водички. Не занурюємо, як дехто може собі подумати, а просто зволожуємо. Фен звичайний і грію. Так що, результат трошки кращий, але не той, щоб хотілося. Беру знову, повторяю ту процедуру водички. Ну, воно собі тут впитується. Получається, що вода просочується, а потім розпирає при висиханні, при випаровуванні. Тобто так, як то є якби вмятина глибока, іншими словами, то вона собі розповзається за рахунок того, що піднімає, ну, типу ворс піднімається, волокна піднімаються і розжимає, скажімо, ту вмятину. Ну, і такий спосіб можна використовувати просто для вмятин. Ну, я знаю, я більш ніж певний, що багато хто з вас знає такий спосіб, але зі своєї сторони я ще хочу продемонструвати і сказати кілька слів, якраз є нагода. Беру ще раз грію. Зробив собі такий шаблон з дзюркою, щоб не гріти лишнє. Так, тут вмятина досить глибока і з першого разу воно не дається підняти. Ну, звичайно, хтось може з вас сказати, та можна тут спокійно використати шпакльовку і не морочитися, на що то здалося. Ну, скажу я вам, що шпакльовку треба взагалі використовувати якнайменше, в крайніх випадках, а краще взагалі не використовувати. От. Є можливість виправити ситуацію, виправляємо.
Ну, ще зараз капну і залишу. Хай вже собі само собою висихає. Ну от, вистроїлися деталюхи, вже готові. Бачимо, не вдалося повністю забрати ту дзюрку тим методом змочування і нагрівання. Що тут є, то найбільше, напевно. То я думаю, що вже зашпаклює фарбувальник. Ну просто зрізати буде дуже незручно. А вона досить глибока була. Ну ви бачили, яка вона була глибока і що мені вдалося зробити. Ну і тут є ще такі мікротріщини. Отут. Отака. То вже підшпаклює. Тут, по-моєму, це йде під фарбу. От, на стовби. Може вдасться отримати фотографію готового виробу, то я прикріплю або поставлю в соцмережах. Ну, от так виглядає деталюха. Ну, то є ясень, тверде дерево, достатньо тверде дерево. От. Ну, а загалом от так виглядає така робота. Ну, погодьтеся, що вдалося ці дзюри забрати досить суттєво, тут вже прийдеться чуть-чуть. Бо то торець, і він сам вода, тобто воно якби трохи розжало, але все рівно воно таке було рихле, і прийшлося трошки зрізати. Може, якби то було отут якась м'ятина, воно би швидше підняло. Ну, а загалом ось така робота. Так, ну, а тут вистроїлися деталюхи іншої роботи. Ось. Тож 5 штук ножки. 4 для вироба і 1 для зразка. Клієнт замовив. Вже почав розмітку. То є волове очко. А ще це називається яйця. Ну, як то називає, хто на що спроможний, скажімо так. Ну, от і все. Одну закінчив, ящичок пакування. Чекаємо клієнта. Іншу приступаємо до виконання. Все, зустрінемося, будь здоров.